Потяг перемоги прибув з Києва до Запоріжжя. Відтепер вагони поїзда стали на новий маршрут – Запоріжжя-Львів. Кожен з 7 вагонів присвячений тимчасово окупованим територіям України та подвигам українців, які чинять опір російським військам. Розписували потяг до перемоги українські митці. Мета цієї проєкції, щоб вся Україна побачила, що в нас є потяг до перемоги і що ми пам'ятаємо за ті міста, які в нас окуповані. Ось є вагон Запоріжжя «Енергодар», присвячений він «Енергодару». Це людям, які чинили спротив голими руками танкам. І так кожен вагон, там є і вагон Харківщини, де залізні люди, це провідники, які перевозили пасажирів із Харкова, евакуювали, допомагали. Розфарбували його для перемоги, щоб нести людям, щоб люди радувалися, що ми вже таки переможемо. І ну, життя в нас буде краще. Ви працювали, коли розпочалася повномасштабна війна? Так, ми 24-го заступили і вивозили людей на Західну Україну, на Раків, з Києва. Ну, це з центру чи якихось містечок області? Ні, всі повністю, які були в Києві, всіх вивозили на Західну Ірпінь, Україну. Ірпінь, Буща, все. Звичайно, початково в людей була трохи паніка. І це було морально важко і для нас, і для людей. А зараз як от? Вже, скажімо, дуже багато часу пройшло війни. І тому, ну, як, очі вже трошки привикли. От зараз у вас більше Нікополь, Марганець, ну, такі події. То важкувато зараз від вас вивозити людей. Люди морально важко переживають це все. І я думаю, що не тільки нам приємно бачити такі вагони. Нагадаємо, «Укрзалізниця» запустила потяг до перемоги з нагоди Дня Незалежності України. Спочатку він курсував за маршрутом Київ-Ужгород.